Ростом підготовки закладів освіти до початку нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. Доповідає Рубльовський. Доброго дня, Володимир Михайлович, члени виконкому. З метою забезпечення громадянам рівного доступу до освіти, підвищення її якості і посилення ролі в духовному, економічному, соціальному, інноваційному розвитку суспільства і держави, діюча мережа закладів освіти комунальної власності територіальної громади міста Слов'янська складає загальноосвітніх закладів 21, з них опорний заклад 1, шкіл 1-ї, 2-ї ступені 4, шкіл 1-ї, 3-ї ступені 15, педагогічний ліцей 1 і навчально-виховний комплекс 1. Закладів дошкільної освіти 22, з них 1 розташовано у місті Святогірськ. Позашкільних навчальних закладів 2. Упродовж літнього періоду було вжито заходи щодо підготовки закладів освіти до початку нового навчального року, покращення їх матеріально-технічної бази. Я декілька слів хочу сказати, що в зв'язку з карантинними заходами і заходами по пожежній безпеці зрозуміло, що що планувалося в повному обсязі, плани наші не були здійснені, тому що перерозподіл коштів був направлений на те, що я вище сказав. Але все ж таки, підготовлені класи та групові кабінети, кабінети, спальні, їдальні та харчоблоки, спортивні, музикальні та актові зали, майстерні, спортивні та ігрові майданчики. При підготовці за рахунок усіх джерел фінансування було витрачено на поточний ремонт закладів освіти 2,5 мільйони гривень. З них 2 мільйони 129 – це бюджетні кошти, 256 тисяч – батьківські і 120 днів – 1 тисяча – шевські. Проведені роботи з ремонту системи опалення у 7 закладах, відремонтовані системи водопостачання у 6 закладах. Система каналізації замінена на пластикові труби в 10 закладах. Виконані роботи по заміні керамічної плитки підлоги у 10 загальноосвітніх закладах і 6 дошкільних навчальних закладах. 750 квадратних метрів замінено. Ремонт стін сходових марчів було виконано у 2 дитячих садочках і 3 загальноосвітніх закладах. Часткові ремонти покрівлі було виконано в ЗОШ номер 4, це ДЮТ, альтанки в 33-му садочку, в ДНЦ-30 був виконаний ремонт музичного залу, відремонтовані майстерні у ЗОШ номер 5, на сьогодні закінчується ремонт майстерні в ЗОШ номер 20. Для харчоблоків 6 закладів – це 3 ДНЗ і 3 загальноосвітні заклади – були закуплені та встановлені витяжні шафи. Повний ремонт харчоблоку виконано в ДНЗ номер 8. Виготовлена встановлена секція огорожі в ЗОШ номер 5 та ДНЗ номер 70. Електромонтажні роботи проводилися в 18 закладах, відремонтовано технологічне обладнання в 12 закладах. Проведена обрізка дерев у 6 закладах, видалені аварійні дерева в 42 навчальних закладах. Значні фінансові ресурси були спрямовані на вирішення питань з протипожежної безпеки. З цією метою з міського бюджету не були виділені кошти для розробки проєктно-кошторисної документації для 16 шкіл та 16 садочків на загальну суму 1 190 000 гривень. Крім того, на виконання розробіт встановлення системи пожежної сигналізації та системи оповіщення людей про пожежу та управління евакуацією людей з міського бюджету станом на 1.08 виділено 4 105 000 гривень. Вже встановлені системи з пожежної безпеки в ДНЗ номер 26 та ДНЗ 25. Виконання роботи встановлення климників і розподільчих коробках в 20 закладів. Крім того, значна увага була приділена забезпеченню закладів освіти засобами та приладдям, які необхідні для функціонування в умовах карантину. З початку року станом на 1.08 закуплені дезінфікуючі засоби на суму 36 тисяч, антисептичні засоби для обробки рук на суму 78 тисяч, безконтактні термометри для дошкільних навчальних закладів на суму 45 тисяч, рукавички на суму 55 тисяч, паперові рушники на суму 44 тисячі. Власними котельнями опалюються 4 заклади, з них ДНЦ-18 працює на твердому паливі вугіллі, це в місті Святогірськ, ДНЦ-28 працює на паливних пелетах, ЗОШ номер 11-17 працюють на газовому паливі. На заключній стадії проєкт реконструкції існуючої котельні ЗОШ номер 7 «Перехід на автономне опалення», який дозволить ввести в дію нову котельню на альтернативному виді палива. Виконується роботи з підготовки вузлів обліку теплової енергії в закладах освіти міста Слов'янська з подальшим оформленням актів готовності. Одним із головних питань освітянської галузі є забезпечення підручниками учнів загальноосвітніх навчальних закладів, яка складає 100%. Загальноосвітні, дошкільні та позашкільні навчальні заклади у повному обсязі укомплектовані педагогічними кадрами. Планується, що в новому навчальному році за парти сядуть 11 380 школярів.
учнів. Набір у перші класи складає 1085 учнів. Проведена робота сприятиме створенню комфортних та безпечних умов навчання, забезпечує надання більш якісної освіти для учнів та виконання та вихованців закладів освіти Слов'янської міської ради. У мене все.